Всем привет! Итак, сегодня у нас стартує событие «Возвращение легендарної риби». В декого це буде на Буденском, а в когось буде на Лінгенфьорді. Итак, «Колесо фортуни». У нас це буде Хуанхе. Последняя локация, нова. Ну и что? Ну, 100 усилений тоже нормально. Так сказать, на халяву. Так, возвращение легендарної риби. Є у нас рибацька битва, яка нереально буде її пройти. Тому що дуже високий уровень. І цель у нас. Китайський осьотер на удочку 5 уровня впіймати. Ну, пробуємо. Так. Він у мене прокачаний на 3-й уровень. В принципі, непоганий уровень такий. Ну, удочка, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, повинна бути 5-ка. Так. Пару раз закину. Особо старатися це собі. Ага, да, 5-ка. Особо старатися собі я не буду проходити. Чисто по мінімуму, щоб взяти хоча б пару коробок і все. Того, що... не моя локація, то старатися дуже проходить, ну, смисла ніякого немає. Чисто на мінімалках і все. Так, ну, є там 23 тисячі, ух ти, рекорд даже на 10900. Так, поки що хватить. Буду пробувати в следующем поймати вже побольше. Ну там рекорд у мене 27 тисяч. Ну а стільки це як 12-ка, то я навіть не знаю. Ну і, наверно, поки що мені 12-ка, я думаю, що не світить. Так, ігрок. Ух ти, перекидав 25700. Да. Перекидав, ну нічого. Так, по целях, що там? Оу, сразу 4 коробки, жесть. А ну, подивимося, що там приходить. По 100 усилінь, 15 жетонів. Дальше, серебряна, 100 усилінь, 10 тисяч легендарка приходить. Неплохо. Золотая проходит. Тоже 100 усилений. Там удочка, приманка. Самая главная цель, это не гнаться за последнюю коробку. И все. Тогда будет все нормально. Так, по 150 усилений приходит. 40 жетонов. И удочка, троечка, надеюсь. Да, троечка пришла. Отлично. Колесо фортуни я вже крутив тут. По удочках одна п'ятерка, четверка. Ну да, там поки що не прокачаємо. Бонус 5,2 непоганий, в принципі. І дивимося тут. Ну тут, звісно, да. Токо відкривати отак. І далі збиратися на другий уровень. Поки що у мене все тут слабенько. Ну нічого, я думаю... со временем прокачаем. Ну, дивимося дальше на цели, які там у нас есть. До следующей коробки уже недалеко, так що я думаю, повинен би взяти. Так, поймати рибу легендарка на... ух ти, 4-й уровень. Ну ні, це не моє точно. Дивимося далі. Так, 12 зв'язд, 25-27 тисяч. Ну да, тут чисто по рекордах от работати треба. І виграти поєдинки за двома рибами. Зараз чуточку в поєдинках, потім переходимо вже до самої рибацької битви. Там, я думаю, буде взагалі інтересно. Не знаю, чи повезе мені 27 тисяч впіймати, чи не повезе. Будемо пробувати. Звісно ж, прокачаю на 6-й уровень хоча б. То, що сьомим, чи то є з п'ятим, взагалі не інтересно грати.
там показатели. Даже трудно было ее поймать просто на 11 звезд. Так, 18 тысяч. Добавив я бонус. Не знаю, як тепер отработає. Ну, дивіться, 26 тисяч показав. Сонар, не знаю зараз. Точніше, не помню, який у мене стоїть на вулиці. Ну, по крайній мірі, на 26 тисяч вже є. Остався показатель у 27 тисяч. Так, ну, поки що пропускаю. Він віддає побіду, отлічненько. Якраз те, що в принципі треба. Так, получить приманки. Там у нас є теж на легендарку. Угу. Да, у мене є тут рекорд на 27. Я думаю, що до кінця цього дня я повинен був поймати на 27 тисяч. Ось навіть є, дивіться. Ну чи отработає? 27 700. Ні, на жаль, не отработав, ну та нічого. Все равно. Так, ще прокачаємо. Все равно є на 26 700, і це хорошо. В ідеалі це впіймати би на 12 зв'язок, ну я не знаю, з такою приманкою. Повинен би, ну це легендарка, я ж кажу. Тут може бути, може не бути, буває. Буває взагалі по-разному. Ну, одне понравилось те, що сходу 4 коробки. Тобто можна впіймати легендарку, 4 коробки забрати і йти віддихати. Тобто по усиленнях будете по-любому в плюсах. Якщо ж далі гнатися за пачками, за рекордами, то ті усилення, звісно, можна їх потратити. Вызов, то я думаю, більше всього я не візьму. Перше місце на 200-х цих, читай, уровнях. Ну, хоча б, аби чуточку там взяти, і буде нормально. Так, що у нас? Побіда стандартна. По целях тут, по целях на 11 звезд 6 штук треба впіймати. Так, 25 тисяч. 27 500 надо, щоб взяти. Ну там вообще цели такі нереальні для мене, ну прям там вызов стартує на кого. Конечно ж, китайський осетр. Перше місце, награда шикарна, дуже така хороша, ну її взяти. Не знаю, чи можна буде. Ну, в будь-якому випадку я позакидаю, а там воно покаже. Так, 20 тисяч. Прокачаємо. Хоча б, щоб п'ятерка була. Зараз усіх приманки, то там 6-й уровень, 7-й уровень. У мене хоча б 5-й, то хорошо. Ну, если попробовать отключить усиление удачи, а вдруг сработает хотя бы 25-ка. Два чотири. Рекорд, кстати. Да, не знаю, чи повезе впіймати на 27 500. Хто зна. Ну, не знаю. Стільки це як 12-ка, мені інтересно. Як там воно? Чи...
Че двенадцатка, 27 500 чині. Це мене інтересує, кстати. Так, за прошле событие ще за нову рибу награди немає, будемо ждати. Там мені не помню, чи я в топ 500, чи топ 300 попав. В общем, еле-еле узяв передпоследню коробку. Визови виграти було дуже важко. Єлі взяв раз друге місце, по-моєму, і на тому закінчилось. Там просто вже нова риба, йшла вона на... не пам'ятаю, скільки там... 3500, ну, около того. Чи 2500, не пам'ятаю. Ну, коротше, свише 12 йшла вона вже. І це головне постійно вона була там у визові, тобто виграти було ніяк. Ну що ти його перекидав, ну йо-моє. Ну для чого таке робити, 8500. Ну це да, це маленька. Да, жалко, що немає. 27500 не попадає поки. Ну, хоча третя приманка, да, і удочка є. П'ятерочка, і навіть непогані перки там стоять. Ну, поки не везе щось. Не знаю чого, ну, поки якось так. Да, є п'ята коробка. Зараз забираємо. Ага, приходить таки награда за 277 місце. В принципі, непогано, що удочка четверочка. 150 сонара приходить. Отлично. І удочка ще плюс одна. Тоже хорошо. Так, і приходить возвращення легендарної риби, алмазної. Приманки на вибір. Тоже сонар приходить. Тут можна, кстати, і повибирати. Ну, по обичних там непогано. Я вважаю так. Тут ще поки що не так все хорошо, як хотілося. Ну, тоже нормально. Єсть. І удочки. Троєчка? Да, троєчка, отлично. Те, що якраз треба. Ого, ну визови, да, визови взяти. Жесть. Ну нічого. Цілі такої прямо аж не буде, щоб взяти їх. Передпоследня коробка теж приманки на вибір. Ну оце б, якщо б взяти би, буде, так сказати, хорошо. Ладно, ще раз зіграю, позакидаю, йдемо, пробуємо тоді у рибацьку. Що там? Ну, я думаю, там більше всього перший раунд буде на якусь любу рибу. Ну, а далі це другий раунд може бути на легендарку. Примірно десь повинно так бути. Так, Света играет. Света, Света. Сейчас подивимся на показатели. Так, 18, ну это все ясно. Ну, если так позакидать, оно 14, 11. Ну да, без удачі. Поки що не хоче. Ну із удачею позакидати чуточку. 15, ну теж немає. 25. Щас хоча б попробую просто поймати, ану. 24.
Не, ні в какую не хоче. Не знаю, чи її тратить усиление, чи не тратить. Хто знає, що делать. З цією приманкою, з цією легендаркою. Ой, да. Ну да, позакривал тут. На 12 дней, 27500 ниш, конечно. Ладно, сейчас подивлюсь, что тут творится. Интересно подивиться. Тут 2000 по 15 усилий не дают. Сразу будем на легендарку, чи не? А, сразу на легендарку, да? Раундів сколько, интересно. Ну, повинен, по сути, то один будь. Ну, да. Не заходить щось. Легендарочка не заходить. 20 на 3. Ух ти, 25 есть. Як спеціально. Нет і все, не хочу. 20 тисяч. Ну, если честно, странно, что она не хочет. И главное, что вообще ни в какую. Ну, тупо слив усилений, да, с легендаркою. То, как я и казал, треба как сделать. Поймал одну, получив 4 все коробочки, да. Ну, хорошо, 5 коробок, и на том можно заканчивать события. Просто так упоймаю, хай пока висить. Ух ты, ё-моё. А, ну понятно це. Джеки попав, тут 29 900 сходу, дивіться. Офігеть можна. Це показатель у ігроків, я в шокі просто. Тоже, чувак, 195 уровень, да, а показатель, дивіться просто. Ну там, по-любому, все по бонусах в топі. Там і удочки, і бонуси, і дерево, і удочка. Семерка, це по-любому там стоїть. Приманка, то може теж там троечка. Ну, звісно ж, якщо все є, то все дуже-дуже швидко міняється. А так би було перше місце б. Якщо б не він усе із поганим мені там в рибальській битві. Хорошо, так, 15. Дев'ятнадцять, ну 26 попробую. А ми думаємо, що вони в топі сидять, звісно, з такими показателями у 29, чи то есть у 30 тисяч на легендарку, то понятно, чого вони там тусуються. Постоянно в топ-1, в топ-10. Всегда. Так, чисто повезло взяти перше місце в рибацькій. Якщо я не ошибаюсь, там ще два рази треба взяти перше місце. Так. Так, 16. По 15 тисяч теж, що він падає. Не дуже поки йде. Так, 26, ну. Як сонар зараз справиться, інтересно подивитися. Чи буде 26, чи буде 25 з копійками там. Ну, 25 400. Погано сработав. Погано, то що показує 26 тисяч, а срабатує на 25 400.
Дивіться, навіть цього хватило, щоб взяти перше місце. Круто. Шикарно просто. Так, а ну стільки там ще раз взяти треба то. До передпоследньої коробки. А, ще двічі. До передпоследньої коробки там як. Я б не знаю куди ще. Ну прям дуже далеко. Дуже-дуже далеко. Тобто. Про последнюю коробку, я так поняв, можна даже і не думати. І ось не мечтать про неї. Ну, воно все покаже по визовах. Я думаю, там раз надо всього-навсього перше місце взяти. Ну, я уверен, що і того буде трудно зробити. Взяти перше місце у визові. Подивимося, воно. Так, інтересно. Дуже інтересно, що це було таке. Дуже інтересно. Ну та ладно. Саме головне це один раз взяти перше місце у визові. А там уже рекорди, то, звісно, я не зроблю. На 12 не впіймаю. Ну, воно всяке може бути, звісно. Ще б знати, стільки це як на 12. Так, 18. Ну чого я це не показати 28 тисяч? Так би було б інтересно б. Двадцять чотири. Можна було б поймати хоча б 24 попробувати. Ладно. Хай хоча б такий показатель буде. Тож залишилось уже там 5 секунд до кінця. Я просто-напросто вже. Да, скинули. Скинули аж на четверте. Визов аж шосте місце. Про визов там взагалі можна промовчати тихонько там. Так, 17. Ну давай, давай уже, чё ты? Давай на 27 тысяч. Ну, цю попробую. А вдруг? Давай. Да, перше місце. Перше місце 25. Да, щось поки що не йде. Не йде, ладно. І головне, не багато остається там, а все равно ніяк. Не знаю, 25 тисяч. Так, 27 аж 800, ого. Щось вам скажу, пішли програші. Одні програші пішли тепер. Зараз цю хоча б впіймаю. Двадцять п'ять, да. Он 28 200 вообще попадається в когось.
Так, лицензия, что у нас 5,2. 239 жетонов. В принципі, і не багато, щоб прокачати вже, ну. І того не вистачає у мене зараз. Що там у нас по рибацькій? Ну так, да, ще два рази треба взяти перше місце, ну. Що-то туго йде, взагалі туго з першими. Ну, я і так, якщо чесно, думав, що я взагалі не візьму перше місце. Ну, а двічі вже взяв. І то там повезло, то що 25 тисяч. Ну, а не попадає ось. Дуже такі маленькі показателі. Свише 27 тисяч, ну, немає. Це, так сказати, дуже печальна картина. Так, одна таки попалась на 26 і ту перекидали, на жаль. Друге місце. Показатель не улучшається вообще. Ладно, сейчас включу крючки, может так попробую пошукать. 26 400. О, ну первый раз, что показало 27. Ну тут просто треба аж 27 500, так же тоже. Так сказать, маленький показатель, ну аби хотя бы взять перше місце, і то вже буде дуже хорошо. А як вони он уже 26 500, можуть скинуть, конечно, можуть скинуть. Ура, хватило таке. Ще раз осталося. Даже, дивіться, третє місце піднявся. Да, друге мені точно не узять, ну. Та я думаю, з третього скинуть. Там, це точно. Ну і останній раз пробую. Ну, удачу отключить, попробовать без неї позакидать. Да, кстати, без удачи вообще не хочу. Ну давай, давай уже, чё ты. Печалька, конечно. И 25. И показатель такий був не дуже прям високий, щоб можна було б і виграти. Ну, не вийшло. Два чотири тисячі по-любому там не прокатить аж ніяк. Тю, ну вообще не хоче. Таке відчуття, що моя там приманка зараз. Першого, а не третього. Да, жесть, 27 25 700. Тоже перше місце там і чепуха, а
Не перекидав аж ніяк. Це капець якийсь. Ну ладно. Продовжу тоді вже просто для визову, в следующий раз буду там пробувати виловити. Не знаю, чи на 12 поймаю, більше всього, що ні. Визов, якщо візьму даже третє місце, буде шикарно по очках там. Ну і остається тут по поєдинках поіграти і все. Я думаю, що перед останню коробку я повинен би забрати. Послідню то ні, звісно, ну перед останню, я думаю, заберу і того вполне буде хватить. Того, що явно собиття не моє. Ну, а награди навіть за топ-1000. Отлично. За топ-500 то получше. Тут дають 300 сонара, легендарку, більший пакет і удочку. За топ-1000 удочка і більший пакет. Да, теж непогано. Просто зіграти і хватить. Все. Ну, таке було кратке прохождення. Я думаю, можна б даже і не пробувати брати там передпоследню, просто 5 коробок узяти і на тому хватить. Даже не гнатися за передпоследньою коробкою. Тому що, як бачимо, тут уже йде трата усилень, а це не є хорошо. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі також в собитті і пока.